Він вивчає історію і сам став її творцем. Розповімо вам про Петра Горбатенка. У червні студент 4-го курсу історичного факультету Черкаського національного університету змінив конспекти на автомат. Петро – боєць добровольчого полку «Азов», воював під Іловайськом, Широкиним, був командиром БТРа. Живий і неушкоджений, повернувся додому у відпустку. Нині складає іспити екстерном і готується повертатися на фронт. Зі студентом-бійцем спілкувалася Ірина Цимбал. Це одна з таких моїх улюблених фотографій, оскільки вона досить вдало передає наше прощання. Я тоді в той день, на жаль, дуже сильно плакала. Тоді сльози розлуки, нині радісна усмішка. Коханий Марії повернувся із зони АТО живим і неушкодженим. Торік у червні студент 4-го курсу Інституту історії та філософії Петро Горбатенко пішов добровольцем захищати рідну землю. Каже, інакше бути не могло. Не можна було залишатися вдома, коли твою країну рвуть на шматки, коли хтось може ображати твою честь і гідність. Я навіть вважаю, що воювати можна тільки за саму честь і гідність, а тим паче, що воювати за рідну землю. Його бажання поїхати на схід не було для мене чимось таким шокуючим. Я, в принципі, цього очікувала. Я стараюся допомагати азовцям, і коли є можливість, то іншим військовим частинам. Маючи надійний тил, Петро воював сміливо. Разом із побратимами бився за Іловайськ, Мар'їнку. За операцію в Широкиному нещодавно отримав медаль «Незалежність України». Ніяковіє, що нагороду вручили саме йому, як командиру БТРа. Адже мужність і героїзм в бою проявив увесь екіпаж. Ми просто перекривали відхід двох наших взводів, коли ми потрапили у засідку. Тоді якраз танк і ще одна бойова машина морських піхотинців не змогла працювати, їм вдалося відходити, тобто ми залишились єдині на прикриття. Одногрупники раді поверненню Петра. Кажуть, переживали за нього, але й не сумнівалися, що повернеться. Захищати Україну він хотів, у нього завжди такі були патріотичні погляди. І от з самого першого курсу він, в його словах відчулось таке, що хотів би якось він своє майбутнє життя пов'язати з якоюсь військовою діяльністю. Ми гордимось за нього, переживаємо, звісно, дуже за нього, кожного дня молимось за нього. З Інституту історії та філософії на фронт пішли понад 20 студентів. Всі за власним бажанням. Під час ротації екстерном складають іспити. На індивідуальне навчання перевівся і Петро. Вони мали захищати державу на ідеологічному фронті, готувати громадян, свідомих. Вони мали працювати з підростаючим поколінням. Це також великий фронт і велика відповідальність. А сталося так, що зі зброєю. Дуже прикро. Але, в принципі, ми ними пишаємося. Вони є нашою гордістю. Тепер вони герої, і ми про них розповідаємо. 18 квітня Петро знову поїде в зону АТО і воюватиме до перемоги. Багато на Сході також це розуміють, і вони розуміють, що вони частиною одного народу, і що їм війна також це не потрібна. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV.